Експозиція залу охоплює великий проміжок часу від пізнього палеоліту до доби бронзи, говорить авторка експозиції Тетяна Шандра. Задача творчого колективу була надати нового подиху саме цій темі. По-перше, у нас 50% предметів у вітринах, вони нові, тобто їх ніколи не бачив відвідувач. Це предмети, які не дійшли в останні роки до музею, або які зберігались в фондах музею, але ніколи не експонувалися. Археологічна колекція нараховує понад 40 тисяч одиниць зберігання, їх фізично неможливо показати. Отже, по-друге, велика кількість реконструкцій. Директорка музею Тетяна Браченко говорить, що експозиція не просто оновлена, це практично нова експозиція. Просто місце розташування і те ж саме. І додає, скільки у планах мали нових виставок на 2020 рік. Коли почався 2020 рік, це був рік, на який ми покладали великі плани, великі надії. Ми знали, що ми можемо зробити дуже багато цікавого для жителів міста, для жителів області, для гостей Херсонщини. Але почалася пандемія, і ми вимушені були наші плани трошки здвинути на осінь. Ну, вважали, що це вже буде закінчено, і ми зможемо працювати в звичайному режимі. Але сталося так, як сталося, і осінню ми теж працюємо дуже такому скороченому форматі. Але ті дарунки, які ми запланували зробити херсонцям, жителям нашого краю, вони залишилися незмінними. Це нова експозиція, яка розповідає про початок нашої херсонської нескінченної історії. Це події, які були більше 30 тисяч років тому. Це оцей новий зал. Буде ще один зал під назвою «Музейні таємниці». Дуже цікавий. Директорка музею також розповіла, що відтепер музей можна відвідати і онлайн. Уся необхідна техніка завдяки отриманому гранту у музеї є. За словами Тетяни Браченко, за кілька місяців цього року музей онлайн відвідали більше 100 тисяч людей. Еріка Авдєєва, Андрій Орлов. Новини на Суспільному. Херсон.